Масштабна пожежа спалахнула в селі Кам'янка поблизу Дніпра. Зайнялося близько 9 ранку в одному з ангарів заводу пластмасових виробів. Їдкий дим затягнув небо на десятки кілометрів. Зараз полум'ям охоплено понад 3 тисячі квадратних метрів. Із ним борються більше як півсотні рятувальників, 10 пожежних машин. Інформації про постраждалих немає. Наші журналісти виїхали на місце події, тож більше дізнаєтесь у наступному випуску.